Їхня справа – щоденне змагання зі смертю. Вони приборкують полум'я, розміновують території, ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. Рятувальники – їх називають воїнами, хоч вони ніколи й не мали зброї. Безстрашні титани, які щодня ризикують собою, йдуть у вогонь та воду, аби врятувати найцінніше – людське життя. Про героїв тилу, які наближають перемогу на своєму фронті – наш наступний сюжет. У нас різниця 5 років, ну ми майже разом розпочали. Я пішов пожежним, а він поступив навчатись в вищий навчальний заклад за фахом. Роботі завжди пересікаємося, він мені допомагає, я йому. Брати Олександр та Дмитро Шимани – рятувальники. Мріяв стати видатним спортсменом, ну якось зі спортом не сложилось. По цьому пішов допомагати рятувати життя. Батько був пожежним, мати пожежна, їхні батьки були теж пожежними. Тому я брав таку спеціальність. І форма ця, думаю, все, взагалі була батькова. І приміряли, і фотографувалися. За час Великої війни обидва брати здійснили понад сотню виїздів. Ліквідували наслідки ворожих атак, гасили полум'я та діставали людей з того світу. Однією з найскладніших операцій була зруйнована багатоповерхівка на набережній Перемоги, 118. В неї росіяни поцілили в січні цього року. Перемоги, 118. Я там перший день був з першої години. Перші 2-3 години був, в принципі, як би хаос за того, що всі питались допомогти нам щось зробити. Мені вдалося по автодрабині раз 5 збігати на 6-й, 7-й, 8-й поверх, зняти людей. Мої функції входили, я здійснював координацію наших підрозділів з швидкої допомоги. Рахували, скільки у нас додатково служб і кому, чим із цих служб. Це швидка, Національна гвардія, поліція. Новий день – новий виклик. Не знаєш, з чим доведеться боротися цього разу, кажуть рятувальники. Робота ризикова та надскладна. Бо іноді час може зіграти проти них. В сумках наш захисний одяг. Захисні чоботи, ось такі, захисна каска, ось така. І от захисний одяг. А за скільки ви її одягаєте? Та швидко, за хвилинку десь. Ліквідація надзвичайних ситуацій на автошляхах. Зимовий період, в принципі, теж наша робота входить. Ну і зараз ліквідація наслідків ворожих обстрілів Збройних сил нашої недружньої сусідської країни. Зараз багато виїздів, і осіння, і літній період, жара, трави багато, площадя великі горіли. Найскладніше, звісно, працювати зараз на цих прильотах, як кажуть, займатися розбором конструкцій. Але як би складно не було, вони першими мчать туди, де потрібна допомога. Без вагань готові йти у вогонь та воду, аби запобігти, врятувати, допомогти. Їдемо моментально надавати допомогу людям. Коли по тривозі пригаєш в машину, в тебе піднімається адреналін і стає більш, да, хочеться щось робити, аж виривається внаружу. Вважаєш, що я можу чимось допомогти людям, які нуждаються в допомозі. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».